Докладніше про засідання РНБО і рішення, які там ухвалили. А ще про ситуацію на Херсонщині розпитаємо у заступника керівника Офісу Президента Олексія Кулеби. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Олексію, ну от, власне, напередодні президент повідомив про рішення РНБО щодо укриттів, винних притягти до відповідальності, а всі захисні споруди привести в належний стан. Можете нам, будь ласка, розповісти, про що ще докладно розповідали, говорили на цьому засіданні? Так, дійсно, вчора відбулось засідання РНБО, де були прийняті жорсткі, але необхідні рішення для всієї країни. Заслухали двох міністрів, які очолювали відповідні комісії, які проводили перевірки по всій країні. Хочу зазначити, що було перевірено абсолютно всі укриття, весь фонд, який є в нашій країні. Ганебна ситуація і критична ситуація склалася в декількох регіонів, які були виокремлені в результаті цих перевірок. Це Запорізька область, місто Запоріжжя, це Сумська область, Конотопський район, місто Суми, це Житомирський район Житомирщини, це Білоцерківський район Київщини, міста Київ, Херсон, Чернігів, Одеса, Миколаїв, Харків, Конотоп, Біла Церква. В цих містах робота посадових осіб, які відповідають за стан укриттів, вона визнана незадовільною. Що це означає? РНБО своїм рішенням, відповідно до своїх повноважень, кожному органу визначив протягом тижня, визначився з дисциплінарними рішеннями, які стосуються керівних посад в цих регіонах і містах, які саме відповідають за цей напрямок роботи. І протягом тижня в містах, в районах і в областях мають бути прийняті рішення щодо цих посадових осіб. Це необхідне рішення, які повністю відповідають статусу укриттів, тому що укриття зараз бомбосховище для наших людей стали важливішою складовою протягом останніх півтора року. Тому незрозуміло, чому в місті Києві, столиці, ставлення до укриттів повністю, яке не відповідає сучасним викликам. У міста є бюджет, у міста є всі можливості для того, щоб цю ситуацію виправити і взагалі зробити зразковою. Але тим не менш логіка очільника міста чомусь зовсім інша. Впевнений, що ці рішення РНБО, вони саме стануть початком зовсім іншої роботи, яка буде стосуватися підходу до облаштування і доступу до укриттів. Кожна людина має чітко розуміти і знати, як вона потрапить до свого укриття або до найближчого укриття, і що для цього необхідно, які адреси, які відповідальні люди. Ця робота, яка має бути зроблена протягом місяця і до 30.07, також має бути окремий звіт по виконаній роботі по областям і населеним пунктам, які зазначені в рішенні. І третє, дуже важливе рішення, яке прийняли на засіданні РНБО, воно стосується того, що укриття, вони переходять в іншу форму юридичну, це об'єкти будуть стратегічного значення. Логіка тут також зрозуміла, тому що безпека людей – це пріоритет будь-якої ланки влади, і центральної, і місцевої. Тому всі укриття ми будемо переводити в об'єкти, які мають стратегічне значення для нашого населення. Ось, в принципі, те, що можна підсумувати як основні рішення РНБО. Окрім цього, також були запропоновані деякі зміни до законодавства. Я думаю, що вони будуть трохи згодом проаналізовані і також обговорені в суспільстві. Вони також важливі, але зараз треба терміново зробити висновки з цих перевірок і прийняти ті рішення, які допоможуть
не цю тему обговорювати, а прийти до конкретних рішень в конкретних населених пунктах. І також хочу окремо сказати, що у всіх інших регіонах, населених пунктах, областях ситуація також не виглядає такою, що немає проблем. Тому закликаю всіх очільників областей і населених пунктів максимально включатися в облаштування укриттів і в реалізації правильної організації роботи щодо цього питання. Пане Олексію, от винних притягти до відповідальності. Я знову цитую нашого президента. Якою має бути відповідальність за оцю халатність? Адміністративна чи все-таки кримінальна? Ми говоримо зараз про те, що буде дисциплінарна відповідальність. Це або звільнення з відповідної посади, але з урахуванням процедур і згідно чинного законодавства, або є ще також у нас такий інструмент, як догана. Це також те, що може бути застосовано. Зрозуміло, що рішення мають бути відповідними до тих наслідків і до тих висновків комісії, які зроблені. Тобто, чим в нас на сьогоднішній день робота не задовільна, тим жорсткіше має бути рішення. В нас сьогодні в країні ситуація абсолютно всім зрозуміла. І ще раз хочу підкреслити, що укриття – це об'єкт уваги всіх гілок влади має бути, тому що це основний наш зараз ресурс для забезпечення людей безпекою в ті моменти, коли в нас відбуваються атаки країни-терористів. Пане Олексію, давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на Херсонщині. Чого найбільше зараз там потребують люди? Чи є міжнародна допомога? Так, на Херсонщині сьогодні вже ми можемо констатувати, перше, вода повністю відійшла від населених пунктів. У нас залишається буквально два будинки, які зараз підтоплені. Всі вже розуміють і бачать, що вода повертається просто у русло річки Дніпро. На місці зараз відбуваються роботи з розмінування території, там, де це необхідно, а основна робота відбувається по прибиранню території. Тільки вчора, от буквально декілька годин тому, мені доповідав очільник Херсонської обласної військової адміністрації, було вивезено 400 тонн сміття. Ми розуміємо, які це величезні об'єми і, відповідно, які будуть наслідки цього терористичного акту. Хочу зазначити, що прибирання здійснюється як комунальними службами Херсону, Херсонської області, так і представниками комунальних служб всієї України. У нас зараз знаходиться більше 300 людей зі всіх куточків країни, які приїхали самостійно зі своєю комунальною технікою і допомагають громадам Херсонщини розбирати ці завали і прибирати сміття, яке там накопичилось. Окремо хочу сказати, що з понеділка вже буде починатися виплати людям від Херсонської міської військової адміністрації і Херсонської обласної військової адміністрації, які постраждали від терористичного акту. Там виплати будуть, кожна виплата по 5 тисяч гривень від обласної ради і від міської ради. Окремо хочу сказати, що міжнародні фонди, волонтерські організації продовжують знаходитись в Херсоні і також надають допомогу, в тому числі і фінансову, і вже протягом останнього тижня робили виплати тим людям, які опинилися в такій кризовій ситуації, в біді. Те, що очікує Херсонщину надалі, місто Херсон, це відбудова і відновлення об'єктів житлового фонду, об'єктів критичної інфраструктури. Також ви знаєте про рішення уряду, який виділив більше 900 мільйонів гривень на подолання наслідків терористичного акту підриву Каховської ГЕС.
Пане Олексію, а щодо санітарно-епідеміологічної ситуації, тому що лікарі прогнозували підвищення інфекційних хвороб, зараз ситуація контрольована? На сьогоднішній день можу сказати, що ситуація абсолютно під контролем знаходиться, відповідних служб. Проби води беруться двічі на день, зранку і ввечері. Ми розуміємо склад води, яка знаходиться зараз в річці Дніпро, вона не викликає будь-яких занепокоєнь. Тому можна сказати, що в цьому напрямку у нас все знаходиться під контролем, ситуація спокійна. Вона не потребує додаткового втручання. В цілому хочу сказати, що ось такий приклад, який надають наші області, наші представники територіальних громад, які приїжджають і допомагають в подоланні наслідків терористичного акту, вони дуже сильно надихають і місцевих людей, тому що вони розуміють, що вся країна, міжнародні організації, волонтери, вони спрямовуються до Херсону, на Херсонщину, для того, щоб їм допомогти. Важливий і дуже потужний емоційний момент, який ми маємо також всі відзначати, тому що комунальники працюють фактично під обстрілами. Це також ми не маємо ні в якому разі забувати. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента.